Внимание. Оп! Так легкоатлети тренуються щодня по кілька годин. Лунає команда. На старт увага руш, і спортсмени стрімко прискорюються. 16-річні легкоатлети, паралімпійці Михайло і Валерій спеціалізуються на спринтерських дистанціях 60, 100 і 200 метрів. 6 днів в неділю я приходжу сюди і тренуюсь 1,5 години, буває 2, буває 2,5. Какую работу нам даст тренер. Важны все 4 аспекта бега. Это старт, работа по дистанции, то есть техника и финиш. Хлопці – чемпіони серед юніорів Дніпропетровщини. А протягом останнього року спортсмени також беруть активну участь у всеукраїнських змаганнях дорослих бігунів. Спорт загартував характер юнаків і назавжди змінив їхнє життя. Саме головне на 100 метрів і взагалі в спринті – це старт. Якщо ти старт проспав, все, тебе обогнали. На даний момент я в свої 16 років виповнив кандидата в майстра спорту. І я цим горжусь дуже сильно і горжусь тим, що у мене є такий тренер. Юним спринтерам є на кого рівнятися. Вже багато років їх тренує Андрій Данилов. Багаторазовий чемпіон Європи і світу з легкої атлетики та дворазовий призер Паралімпійських ігор. Андрій каже, тренерська робота набагато важче долі спортсмена. Коли ти спортсменом, ти біжиш, не думаєш. Думаєш тільки дистанцію ту пробіжати. А ребята... Вот когда смотришь на ребят, ты переживаешь и бежишь же с ними эту дистанцию. За 13-річну тренерську кар'єру Андрій Данилов виховав не одного чемпіона та призера різних змагань. Це дворазовий переможець Паралімпійських ігор у Лондоні Юрій Царук, бронзова медалістка Чемпіонату Європи Олена Глєбова. Але виростити чемпіонів – дуже важка праця, зізнається тренер. Во-первых, этих ребят сначала надо поставить координацию, координацию движения. Это раз. Во-вторых, укрепление мышечного каркаса полностью. Пресса, спины, рук, чтобы это держало их. Вот. А потом мы уходим, когда уже взрослеет, делаем, как все ребята, штанги. Ривки. На тренуваннях приділяють увагу і психологічні підготовці, говорить Андрій Данилов. Бо якою б гарною не була фізична форма спортсмена, якщо він не витримає психологічних навантажень, високих результатів не чекай. Зараз легкоатлети та їхній тренер на шляху до Паралімпіади 2021 року. Перший крок до цього – чемпіонат України. Він пройде з 8 по 11 вересня у Кропивницькому. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Обанюз, телеканал «Відкритий».